Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, 2/3 європейського експорту – продукція промисловості. 2/3 українського експорту – це сировина і необроблена продукція. Європа спеціалізується на виробництві і на успіху, а ми спеціалізуємося як постачальник, донор сировини, талановитих людей, грошей для інших економік. Що пропонується зробити через цей пільговий кредит? Пропонується законсервувати структуру української економіки, щоб ми залишились тим самим сировинним додатком. Чому? Тому що, незважаючи на неодноразові звернення команди Радикальної партії, уряд так і не змінив умови ратифікації цієї угоди. Треба дуже просту річ зробити – передбачити при цій ратифікації, що кредитуванню підлягають лише не сировинні, а виробничі підприємства, для того, щоб жодна сировина не потрапляла під ці пільгові кредити. Невже це так важко? Якщо б хотіли це зробити, вже б зробили це давно. А так знову тягнуть і тягнуть цю історію. Хочуть кредитувати своїх друзів замість того, щоб створити прозоро, конкурентно, як цього вимагає закон, експортно-кредитне агентство. Сьогодні наступив 278-й день порушення урядом закону про експортно-кредитне агентство. Воно мало бути створено 278 днів тому. Сьогодні я звернувся як заступник лідера Радикальної партії до прем'єр-міністра з вимогою припинення порушення законності, створити ЕК і ці кошти спрямувати на підтримку не сировинного експорту, бо продукція коштує в 10 разів дорожче, ніж сировина. Скільки можна вже тягнути українців в бідність, в залежність від закордонних кредитів? Треба задавати пріоритети економічної політики, виробництво готової продукції, високі технології, а не бізнес, як попередні 25 років, на сировині, на бідності українців і за рахунок українців. Ми за радикальну зміну економічної політики. Міняйте умови. Дякую.